розкажіть, тому що я знаю, що готувалися до фестивалю. По-перше, скільки взагалі волонтерів працює на такій великій території? На такій території працює 27 волонтерів, студенти різних вузів Миколаєва. Взагалі підготовка тривала дуже довго. Починалась вона ще з 1 травня, коли ми зібралися і вирушили на пікнік, на екопікнік сюди. І разом з сільськими мешканцями прибирали цю територію від сухостоїв, так як після зими залишилось багато сухостоїв. Взагалі тут косили територію, прибирали гілки, ізолятори, я не знаю, як воно правильно, я дівчинка, ізолятори також прибирали на територію парковок, можна їх там побачити. Ну і так. І ще 15 числа вже декілька волонтерів силачі були тут, допомагали розгружати всі приладдя для самого фестивалю, тобто столи, зонти і палатки. От саме про допомогу, тому що люди почнуть приїжджати і дійсно інколи стається так, що багато питань, не знаємо до кого звертатися. Розкажіть, як саме волонтери будуть допомагати і як розрізнити волонтерів серед відпочиваючих? На кожній зоні буде свій волонтер, який буде відповідати за територію. Його можна буде побачити за бейджиком. Бейджики з зеленою полосочкою – це волонтери, які вам допоможуть. І з червоною полосочкою – це координатори цих волонтерів, які на цій території. З жовтою полосочкою варто не чіпати цих людей. Це найголовніші на цій території, і у них інші справи. Тобто, якщо ви, у вас, не дай Боже, склалася якась ситуація неприємна з здоров'ям, комусь стало погано, тому що сонце світить достатньо таки спекотно. Також, якщо вам потрібна вода чи взагалі якась підказка, де що знаходиться, підходите до волонтерів і вони вам все розказують. Давайте ще раз нагадаємо, з яким кольором бейджик? Бейджик з полосочкою зеленого кольору. Зеленого кольору. Шукаєте такі бейджики, таких волонтерів, а вони вам сьогодні допоможуть. Ну, я не можу не запитати сьогодні, чи намагалися, чи вже ви спробували запустити свій кайт сьогодні, свого повітряного змія? Сьогодні ні, але коли ми їздили на екопікнік, нам дали змогу запустити, кожен волонтер запускав свій кайт, але вони були такі дитячі, невеличкі, але нам сподобалось. Це насправді дуже великий труд, так як потрібно правильно спіймати поток вітру, щоб ваш змій тримався якомога більше на повітрі і в небі. Тому що тільки ви втрачаєте цей сигнал, то ваш змій падає. Угу. Тепер ви знаєте, зрозуміли всі поради, тепер знаєте, як запускати свого змія. Дякую вам, я думаю, сьогодні ви дійсно впораєтесь і всі три дні фестивалю все ж допоможете, і наші гості, ті, хто завітає на фестиваль, їм дасться добре відпочити.